Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Для вас сьогодні працюють Олексій Гомон та Яся Лепка, і ми починаємо. Антисемітські та ізраїльські настрої охопили світ. Болівія розірвала дипломатичні відносини з Ізраїлем. Чилі та Колумбія відкликали послів. А Китай прибрав Ізраїль зі своїх цифрових карт. Суперечлива ситуація і в європейських столицях. Невідомі там малюють зірки Давида на будівлях, де мешкають євреї. Так, в ніч на 31 жовтня у Парижі з'явилось понад 60 зірок Давида на стінах будівель. З аналогічними позначками стіни і на берлінських вулицях. Німецька влада наказала посилити охорону єврейських установ, а прокуратура Парижа почала розслідування. Варто нагадати і про нещодавні події на Північному Кавказі. Певно, в аеропорту дагестанської столиці Махачкали влаштували погром після повідомлення, що туди має прилетіти літак із начебто біженцями з Ізраїлю. Агресивно налаштовані молодики, то натовп, а дехто навіть з прапорами Палестини, розбили скло, увірвалися до будівлі литовища. Спочатку євреїв шукали всередині, а тоді радикально налаштовані активісти, скажімо так, вибігли на злітно-посадкову смугу. З міркувань безпеки пасажирів, що прилетіли кілька годин, не випускали з літаків. Наступного дня протести поширилися на інші республіки. Цю глибоку тему сьогодні з нами обговорюватиме Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас, пане. Завжди завітав до нас у студію. Отже, події в Дагестані. Вони вчергове продемонстрували нам Росію як країну нетерпимості, країну ненависті. І тут цікаво, чи могли ці події, на вашу думку, відбутися без контролю російських спецслужб? Чи могли вони відбутися стихійно? Чи все ж таки їм дозволили відбутися? Так, за великим рахунком, ми знаємо, Росія – поліцейська держава. Так, там навіть на одиночні пікети, коли виходять люди, їх одразу забирають. Тут натовп їм дозволили на литовище прорватися. Як так взагалі могло статися? Коротка відповідь – ні, не могло. Але я думаю, що глядачі від нас очікують більш ґрунтовного аналізу. Дивіться, як на мене, це все ж таки сукупність факторів. Перший фактор, який повпливав на події Махачкалі, да, перш за все, це загострення на Близькому Сході, це абсолютно очевидно. Але не просто. Воно наклалося, як ви абсолютно вірно зазначили, через пропагандистський тиск, багатолітній, на росіян, коли толерували антисемітизм, ненависть з пропагандистських телеканалів, коли культ смерті – це щось таке новітньо достойне для росіян, особливо, якщо вмерти за Путіна, це взагалі в них найвища, так би мовити, радість в житті. І це все, в такій гримучі суміші, скоріш за все, інспірувалися як акт солідарності, да, з сектором Газа, з Палестиною, з боку спецслужб. Але враховуючи те, що перегріте було суспільство, воно вийшло з-під контролю. От я думаю, що сценарій був приблизно такий. І коли в Махачкалі заворушення масштабувались просто в тисячі людей, ні спецслужби, ні правоохоронні органи контролювати свої ж плоди пропаганди і спецслужбівських дій, вони насправді не змогли. І більше того, як на мене, як наслідок, путінська Росія отримала для себе величезний негатив. Вона думала там маленький позитив отримати, да? А отримали великі негативи, оскільки усім стало ще раз очевидно, що російська політика антиізраїльська, що Російська Федерація не спроможна забезпечити безпеку громадянам Ізраїлю, що Путін навіть не засудив відповідні заворушення Махачкалі. Більше того, навіть не було, наскільки я розумів, притягнуто по кримінальним статтям цих людей, а тільки були роздані відповідні адміністративні штрафи. Пане Олексію, давайте про те, до чого це може призвести, поговоримо трошки згодом. От зараз маємо змогу долучити Цві Зільбера, ізраїльського журналіста, головного редактора «Лучшее радіо». Вітаємо, пане Цві, раді бачити. Доброго ранку, шалом, усіх вітаю і слава Україні. Цікаво, що під час свого виступу
коли Путін коментував ці антиєврейські погроми всередині країни, він за увесь свій виступ, говорячи про єврейські погроми, жодного слова, жодного разу не сказав слово «єврей». Оце, насправді, цікавий такий факт. Чому намагається, ну, взагалі, тема така, да, вона була довгий час, певно, табуйована, мовляв, в Росії антисемітизму немає. Путін навіть закликав євреїв їхати до Росії для того, щоб рятуватися від антисемітизму за кордоном. Врешті, от, побачили таке. Ну, слушайте, антисемитизм всегда был в России на заднем плане, на фоне. И даже какой-то российский политик это тоже признал, что-то такое я слышал, что, дескать, ничего с этим не поделаешь, антисемитизм России свойственен, особенно в исламском сообществе, ислам — это родная религия для России и так далее. И это меня как раз-таки нисколько не удивляет. И, понимаете, позиция Путина здесь в этой ситуации абсолютно двуличная. И, ну, как сказал Владимир Пастухов, на месте Нетаньяху Путин бы действовал точно так же. Да, Путин устраивал ковровые бомбардировки Грозного, артиллерийские обстрелы, несколько месяцев размягчал там укрепрайоны и потом делал зачистку от террористов. Соответственно, он делал бы то же самое. Но в этой ситуации он так решил Израиль потроллить и стать в позу такого европейского миротворца. Да, кстати, Израиль не проводит ковровые бомбардировки, да, это неправда. Израиль стреляет все-таки точным оружием, а не по площадям. Если бы Израиль стрелял по площадям, то Газа — это самый густонаселенный район мира, и вы понимаете, что жертвы там были бы на два порядка выше. Вот, но это так, к слову. Теперь по поводу Махачкалы. Вы знаете, я согласился бы со всеми вот этими, что Путин не знал, Путин не хотел, Путин не ожидал и так далее, если бы не один факт. Вы понимаете, это не был спонтанный погром, что вышла толпа, кто-то там ее завел, она пошла громить. Потому что этот аэропорт расположен не в городе, он не в центре города. Там, как мне рассказали, 40 минут езды. То есть туда надо было их всех свести автобусами. И вот вы представляете, что в Махачкале проходит такая акция. Да, 1500 человек. Сколько надо автобусов? Давайте посчитаем. Сколько надо автобусов или частных машин для того, чтобы 1500 человек привезти? Да, ну пусть в автобус помещается 50 человек. Да, сколько получается? 300 автобусов надо. И вы хотите сказать, что в России настолько нет никакой власти, что эти 300 автобусов везли погромщиков в аэропорт Махачкалы, и власти об этом не знали? Ну, слушайте, я не знаю, это у меня не проходит через фильтр здравого смысла. Это, конечно, власти. Это, конечно, Кремль, ФСБ. Я даже не думаю, что это инициатива местных властей, потому что вы видели этого Меликова, который возмущался не по поводу того, что его народ, его дагестанцы хотели убивать евреев, а они хотели убивать. Я исхожу из того, что это очень серьезно. Да? Они не нашли евреев только потому, что они не знали, как эти евреи выглядят. Они, видимо, искали хасидов с пейсами, но таких они не нашли. А там в самолете были, там было 15 граждан Израиля. Они просто не знали, как евреи выглядят, и поэтому они их не нашли, но намерения у них были совершенно серьезные, поэтому я не отношусь к этому легко, как ха-ха-ха, никто не пострадал. Не-не-не, я считаю, что пострадали, я считаю, что там 15 жертв, просто их не нашли, просто по незнанию. Эти люди никогда еврея в глаза не видели. А если видели, то они не знали, что он еврей. И Мельков говорит, да что же за дебилы такие, посмотрите на эти кадры, весь мир обошли, как они в моторе искали евреев, это что, теперь над нами весь мир смеется. Вот это его зацепило, что они такие дебилы, что они заглядывали в моторы, искали в моторе самолета, в двигателе самолета искали евреев. Вот это его зацепило. То, что там кого-то сейчас расследуют, то я уверен, что никому ничего не будет, потому что для того, чтобы устроить нормальный еврейский погром, в первую очередь погромщиков — это еще из истории Российской империи. Надо дать чувство полной безнаказанности. Ни один погром в Российской империи не происходил без снисходительного отношения властей. Ну, либо согласия, либо поощрения со стороны властей. Погромщики идут, когда у них есть полная уверенность, что им за это ничего не будет. И у этих людей такая уверенность была. Сейчас вот Песков заявил, что вообще никакая не прокуратура, не Следственный комитет, а там, дескать, на местах они будут со своими сами разбираться. То есть фактически
все правоохранительные полномочия они делегировали этому самому Меликову, и он сам будет. Он же уже сказал, что мы зачинщиков найдем, ну а всех остальных, значит, рядовых участников погрома, да, которые, по счастью, не убили еврея. Да, если бы нашли, то убили бы. Если бы там были хасиды, то наверняка убили бы. Да? Вот, типа, а остальных мы не будем устраивать охоту на ведьм, как он сказал. Ведьм мы искать не будем. Поэтому, смотрите, сейчас действительно есть волна антисемитизма в разных странах мира. Ее во многом преувеличивают. Во многом ее преувеличивают, когда выходит 300 исламистов с флагами Исламского государства, мимо проходят европейцы и приходят как раз-таки абсолютно обратному выводу и солидаризируются с Израилем, потому что все это им очень не нравится. Но тут важен не сам факт наличия мусульманского антисемитизма, который есть, конечно же, везде, а тут важна реакция государства. И вот именно поэтому... Так, і тут дозвольте мені поточнити і дізнатися у вас про те, наскільки ця хвиля антисемітизму у Росії, вона може породити не лише єврейські погроми, а може перекинутися на не тільки територію Північного Кавказу, і, наприклад, ці погроми можуть перетворитися не лише на єврейські, а і на протиросійські. Вы знаете, Россия расчесывает эту тему антисемитизма уже где-то полгода. И им очень понравилось, им показалось, что вот это зашло, что некий еврей построил в Киеве нацистский режим, и они, значит, вот воюют с таким евреем. Потом второй еврей — это Моше Израилевич Чубайс, который украл там какие-то деньги у россиян. Чубайса всегда любят там объявлять виноватым, как вы знаете из истории. Ну и так далее, и так далее. И пошло-поехало. И сегодня мы пожинаем плоды. Я уверен, что другие акции антисемитизма тоже последуют. Антисемитизм дает очень быстро свои плоды, но проблема в том, что он никогда не останавливается на одних евреях. Закончатся евреи, начнутся кто-то другие. И не знаю, кто это будет, либералы, или это будут, не знаю, другие представители национальных меньшинств, или это будут там, не знаю, свидетели Иеговы, но неважно, когда евреи закончатся, начнется кто-нибудь другой. Поэтому они выпустили этого джина из бутылки, очень кровавого, и разумеется, да, и вот отвечая на ваш вопрос, вы же видели, что как и с Пригожиным, начался погром, а власти не было. Менты стояли в стороне, что-то там зубоскалили и совершенно никак не пытались это все разогнать или остановить. Так, і ОМОН насправді щось так довго їхав, тому що коли були акції проти мобілізації у тому ж Дагестані, вони діяли набагато швидше, чи не так? Да, конечно, если бы вышло 5 интеллигентов с плакатиками, то приехало бы через 5 минут, прилетели бы и тут же все бы прекратили. Понятно. А тут как с Пригожиным, да, то есть власти не было. Пригожин, если бы еще несколько часов у него не сдали нервы, он бы уже сидел в Кремле. Поэтому никого не было, никто не пришел никого защищать режим. Точно так же Россия показала себя и в этой ситуации. И когда что-то начнется, то... Когда что-то начнется, то тоже никого не будет. И кроме того, что вы думаете, кавказские народы, которые из-за России, у которых до сих пор остались чувства колонизированных народов, которые из России там абсолютно как в Газе, да, в секторе Газа, такой молодежный пузырь. Безработица огромная, никуда не устроишься без протекции, коррупция чудовищная. Ну и что вы думаете, во что это выльется в конечном итоге? Если в России начнется дестабилизация власти, если в России начнутся какие-то беспорядки, не знаю, после смерти Путина, до смерти Путина, это в определенный момент произойдет, то начнутся погромы русских. Да? Русские будут бежать с Северного Кавказа и всех этих Дагестанов, потому что их тоже будут вылавливать, снимать с самолетов и вытаскивать из автобусов. Mm-hmm. Это просто перспектива, которая у меня напрашивается прежде всего. И поверьте, что я воспринял этот еврейский погром как еврейский погром, а не как попытку, хулиганскую акцию и так далее. Это абсолютно терроризм и еврейский погром, которых мы не видели уже больше 100 лет со времен Российской империи. Що ж, пане Свій, дякуємо вам. Я не маю в виду Холокост, да, это отдельна тема. Да, я извиняюсь, мне просто уже надо бежать в свой ефір. Ми дуже дякуємо, пане Свій, що ви знайшли сьогодні для нас час. Це був Свій Зільбер, ізраїльський журналіст та головний редактор «Луче радіо». Дякуємо вам. Пане Олексію, до слова про протести. Знаєте, от ми коли говоримо
чому в Росії немає протестів проти війни. Да? І ліберальна опозиція, так звана, вона російська постійно твердить, мовляв, там не можна вийти проти війни. Тебе одразу кидають до автозаку, б'ють кийками, кидають за стінки. Утім, от тут, так, ми не побачили жодного, наприклад, мітингу ані від єврейської спільноти, ані від представників там опозиції, тих, хто підтримує Навального, виступає проти насилля, там за все добре, проти всього поганого. І можна було б, наприклад, вийти проти антисемітизму, вийти проти погромів, наприклад. І таким чином опосередковано вийти проти Путіна. Адже ми розуміємо, Путін підтримує, наприклад, Хамас, так, і підтримка євреїв тут була б, в принципі, скажімо так, в піку. Так? Утім, ніхто не вийшов, хоча за антиєврейське, за підтримку євреїв, наприклад, ніхто б тебе певно, ну, немає такої статті, щоб кинути тебе до автозаку. Тут дуже складний такий коктейль на наших очах відбувається. З однієї сторони, ми бачимо, наскільки російська влада боїться, да, цих антисемітських заворушень. Адже якщо б вона не боялася, якби в них все було під контролем, як багато хто, до речі, каже, я також кажу, що інспіровано було спецслужбами, але вийшло з-під контролю. І якби не боялися, то повірте, колеги, друзі, всі були б фігурантами одному великому кримінальному провадженні. Адже це точно не дрібне хуліганство, яке за кодексом там кримінальним Російської Федерації містить санкцію як штраф. Там були нанесені значні збитки ще й на фоні антисемітизму. Це 100% кримінальне провадження. Чому правоохоронним органам була дана команда цього не робити? Ну, тому що бояться. Бояться, що нові хвилі по всій країні будуть цього антисемітизму відбуватись, якщо правоохоронні органи ще почнуть відповідно їх зажимати. А як же ж виходити на мирні протести, Олексію, як ви кажете, якщо всім абсолютно очевидно, на чиїй стороні влада? Влада на стороні терору. Влада на стороні антисемітизму. Російська влада на стороні злочинців відвертих. Яка, до речі, в даній історії цей звір може зжерти сам себе. Знаєте, коли я перше бачив ці відео з Махачкали, що мені пригадалося? Мені пригадалося, перш за все, перформанс Пригожина. Я думаю, всі його насправді пам'ятають. Той момент, коли Пригожин показав слабкість російської влади і те, що Путін насправді нічого всередині Російської Федерації не контролює, взагалі втік з Москви разом з верхівкою Кремля. Зараз відбулось абсолютно те саме. Весь світ показав, наскільки Путін, він просто зруйнував легенду, зруйнував цю міфологему, що Путін, допоки є Путін, доти в Російській Федерації все стабільно, допоки є Путін, там все під контролем. Ні. Всім стало очевидно, що це територія хаосу, територія зла, територія антисемітизму. І насправді визнано наслідки, про які ми вже згадували сьогодні, для путінської Росії від цих подій Махачкалі дуже негативні. Тому що на фоні того, що нема вже ніякої другої армії світу, це для всіх очевидно. На фоні стратегічного програшу на полі бою в Україні, на фоні того, що вони не контролюють ситуацію в самій Російській Федерації, насправді це може підштовхнути наших іноземних партнерів до збільшення санкцій, до більшої рішучості відносно путінського режиму. І ми про це також маємо постійно говорити і пояснювати, що з цим тотальним терором і путінським потрібно вже завершувати. І це насправді піде тільки на користь демократії та звичайним людям. До нашої бесіди ми долучаємо ще одного учасника. Це Юрій Олійник, кандидат політичних наук та керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Вітаємо вас. Путін та російське МЗС... Героям слава. Героям слава. Абсурдно звинуватили в тому, що відбулося у Дагестані, саме Захід та Україну. Вони сказали про те, що нібито саме Україна спровокувала цю всю історію через соціальні мережі. Чи намагаються таким чином у Росії розпалити ще більшу ненависть до України, саме навіть на території Північного Кавказу, і чи працює така схема?
Звичайно, не може спрацювати, навіть вони це розуміють, я думаю, тому що це більш орієнтовано на якесь відмазування режиму, демонстрації того, що він щось контролює, щоб все було нормально, тільки там зліва роги щось там крутились, йому зашкодили. Це гра перед Заходом швидше, перед частково перед власним більш широким народом. А на Кавказі навпаки, це би тільки посилило реноме України, тому що дуже багато населення саме мусульманської, Кавказських республік, вони, можливо, не повністю методи підтримуються, але саму інтенцію того, що було зроблено, вони абсолютно підтримують, тому що, якщо ми помітимо, в цьому моменті деколи чому це вийшло з-під контролю. Тому що, як правильно говорилося до мене, тут антисемітські такі речі, прохамасівські, вони дійсно владою запускалися, але вони не чекали такого результату, для них це було шоком, також несподіванкою, що воно так вибухне. Тут є кілька факторів, які взаємонаклалися, чому саме там. Перший фактор, звичайно, це загалом населення російське, воно відчуває війну, відчуває жертви, відчуває економічне певне падіння. Тому в самому Дагестані дуже великий рівень загиблих, і яких на фронті знаходяться. І там були великі протести, тисячні, багатотисячні проти війни ще минулої осені. Які були там задавлені, тисячі людей було там посаджено, знову ж таки. І зараз це накладається на пропаганду, загальну нервовість населення, загальну таку кризову ситуацію. Накладається на ось таку політику ЗМІ антиізраїльську. І накладається на те, що там є євреї дуже сильно мусульманська ідентичність, дуже велике там співчуття Палестині. Ми там буквально багато і опозиційні всі дуже саме мусульманської налаштовані, салафітські різні але ж, майданчики, пане Юрію, там телеграм-канали, ця вся історія антисемітська, вона тривалий час саме підігрівалася і російською пропагандою, і російським президентом, і головою МЗС. Ця вся історія, яка наростала роками антисемітська у Росії, вона зараз вийшла просто-напросто з-під їхнього контролю, вони не змогли з нею впоратись, і зараз вони будуть мати просто наслідки? Так, це наслідки, вони по суті, це в тому регіоні, де, як я кажу, було слабко, і реально було настрій це підтримати. Він і проявився. Але це просто привід насправді. Тому що, як то кажуть, ні одного єврея не постраждало, ми навіть не знали, кого знайти. Тому це було ідеологічний рух, який викликаний, тобто якимось причиною, з якою люди безпосередньо в житті не стикаються. І це, очевидно, тільки маркер. Це не є причина глибина, це є тільки привід. І такі привіди можуть бути різні. І можуть бути не тільки в Кавказських республіках, де принцип мусульманської солідарності. Будуть там з інших зовсім приводів, там в якомусь там Владивостоці чи Челябінську. Тому це вагомий фактор кризи імперії. Але я би тут трошки поспорив з моїм попередником, який говорив, що це привід для Заходу більше санкцій робити, ніж допомагати. Мені здається, на жаль, навпаки, тому що Захід бачить, що у нас який слабкий Путін, яка слабка Росія, буде більше боятися її розпаду, її хаосу з ядерною зброєю, і буде більше на цьому фоні намагатись якось зверегти Путіна. Що скажете, пане Олексію? І перевести це у переговори, якусь там фазу іншу. Тому тут є певний ризик. Але для нас так само стратегічно це дуже добре, що російський режим в такій кризі і саме державний механізм. Тобто не просто режим, а держава вже не може реально виконувати. Зрозуміло вас, пане Юрію, зрозуміло. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Пане Олексію, що скажете? Відповідь на це дав буквально сьогодні на радник зі стратегічних комунікацій Білого Дому Кірбі, який прямо назвав те, що в Москві Путін і Кремль не відреагував належним чином на ці акти антисемітизму в офіційному, скажімо, юридичному полі, те, що дійсно Російська Федерація є такою державою розповсюдження ненависті, зла та антисемітизму. Тобто ми тут навіть уже переходимо, це відповідь на те, що казав шановний колега, це відповідь
від переходу від безпекових аспектів або від аспектів війни, да, до вже ідеології. Тому що ті люди, які бачили погроми в Махачкалі, для них поняття «рашизм» пояснювати, друзі, вже не потрібно. І тепер, мені здається, я глибоко переконаний, що те, що вже відображено в законодавстві України, має масштабуватись на весь світ. Адже росіяни чітко показали, що в своїй більшості під тиском тотальної путінської пропаганди вони перетворилися на рашистів. Чи будуть з рашистами ідеологічно боротися країни колективного заходу антипутінської коаліції і перш за все Сполучені Штати? Та, звичайно, так, і в мене в цьому немає жодних сумнівів. Тому ми, я ще раз повторю свою думку, маємо ці всі факти доносити до всіх наших партнерів і якраз консолідуватись навколо України і української боротьби з цим тотальним злом. Щоб якраз, про що говорив президент України Володимир Зеленський, щоб нам давали стільки підтримки, стільки зброї, скільки обіцяли, а не розтягували це в часі, відповідно, в кількості. Давайте якраз про те, як відреагували в Кремлі. Там же ж збирали екстрене засідання керівники, керівництво Кремля, так, був Путін, зрештою як нічого. Як екстрене? Через день? Так, окей. Це доволі швидко для них. Згадай, на бунт Пригожиним теж відреагували, якщо не помиляюся, лише за 12 годин. Так, можливо, тут є якийсь взаємозв'язок. Так, і ми насправді нічого нового не почули. Звинуватив Путін Захід, звинуватив Україну за великим рахунком. Так? Не знаю, от наскільки взагалі вкладається ідея, що Україна, попри те, щоб воювати на фронті, займатися внутрішньополітичними процесами, встигає ще інспірувати такі погроми в Росії. Наскільки це, от така позиція, якщо вони вигадали таке пояснення, воно ж насправді в першу чергу ніби доводить їхню слабкість, пане Олексію. Так, мені насправді більше сподобалась тут позиція Захарової, яка відреагувала таким чином, що а як же ж Ізраїль відзначив Російську Федерацію як країну, яка толерує там антисемітизм, і що туди не бажано летіти російським літакам. Чому ж вони це зробили? Таке враження, що люди в якійсь своїй колбі живуть, просто яку вони для себе самі створили, оцю антисемітську колбу, і в ній далі продовжують жити, якось там навіть рефлексувати на якийсь зовнішній контур. І за сторони це, звичайно, виглядає дуже дико, що ці речі інспірували, як ви вірно сказали, там Україну звинувачували, колективний Захід, Сполучені Штати. Це виглядає, з однієї сторони, бредом абсолютним, тому що це просто технічно майже неможливо. А з іншої сторони, ви ж вірно кажете, це чергове підтвердження слабкості путінського режиму, що, грубо кажучи, теоретично, гіпотетично Україна може впливати на події в Махачкалі, і що виходить оця діч і дивиться в сопла самоліта. Про що це взагалі? Пане Олексію, але тим не менше у світі зараз тривають антисемітські протести, про які ми зараз говорили, і нещодавно і у Відні невідомі погромили єврейське кладовище, також про Німеччину ми говорили, де на магазинах та крамницях з'являються зірки Давида. Це насправді дуже тривожно, і чи може ця хвиля ставати ще потужнішою і потужнішою на фоні війни на Близькому Сході, і хто підживлює ці антиєврейські настрої у світі? Друзі, є кому підживлювати. Мусульманський світ, він досить вже інтегрований і в західний світ. Особливо це країни Європи, та сама Франція, яскравий приклад. Чи є фінансові ресурси для підтримки? Звичайно, є. І, як на мене, тут знову ж таки має бути якась спільна колективна позиція напрацьована. І тут недопрацьовує Організація Об'єднаних Націй, конкретно Радбез. Вони так і не змогли нічого прийняти. Російська Федерація все блокує. Про це казав, пам'ятаєте, представник Сполучених Штатів, який виходив після неприйняття чергової резолюції. Тут потрібно все ж таки зібратись, розставити всі крапки над «і», і
прийняти все ж таки якусь спільну резолюцію, спільний документ, що Хамас на підставі того, що він зробив цей терористичний акт проти Ізраїлю, це терористична організація, а Палестина – це Палестина. І по Палестині потрібно дійсно цей задавнений конфлікт в територіальний, перш за все, вирішувати, знаходити відповідно точки дотику. Якщо воно буде нормально прокомуніковано в світі, скажімо, такий водорозділ, да, то і відповідних мітингів буде менше. А якщо вони будуть, то вони будуть, скоріш за все, проплачені. Так? І тоді це вже питання, знову ж таки, до спецслужб, хто хоче дестабілізувати західні країни, і ці речі потрібно вирішувати більш в силовому режимі. Так, от, пане Юрію, насправді реакція Організації Об'єднаних Націй дійсно не те, що дивує. Ми, в принципі, на доволі, скажімо так, слабку реакцію до неї звикли вже, на виклики, які сучасність ставить перед Організацією Об'єднаних Націй. Просоромив ООН, скажімо так, посол Ізраїлю в організації, виступив на Раді безпеки з жовтою зіркою, сказав, що буде її носити так само, як і інші члени делегації, поки ООН не відреагує, скажімо так, гідним чином. В цілому, так, пане Юрію, про реакцію тієї самої ООН, це все ж відбувається на фоні закликів Володимира Зеленського реформувати Організацію Об'єднаних Націй. Може, це ще один аргумент, що сама організація, скажімо так, і формат цей, ймовірно, застарілий? Звісно, вона, по суті, дуже потребує реформування, оскільки вона створена за задумкою як такий майданчик для комунікації, для переговорів. Але як там бачив влучну я цитату в інтернеті, що, по суті, для майданчик для лицемірства перетворилось. Тому що всі говорять, як це неправильно, як за мир і добрі справи, але, по суті, це вона не використовується для впровадження цих речей. Тобто ми повинні розуміти, що має бути адекватна реакція, має бути нормальне засудження із військових злочинів з обох сторін, має бути там, якщо ми говоримо про ізраїльсько-палестинський конфлікт, якому нас справді по факту 70 років, і багато було етапів його розвитку, там має бути засуджені різні речі, і теракти Хамасу, які прямо підтримує Іран і допомагала Росія йому, і блокування позбавлення світла, води, фактично геноцид проти жителів сектора Гази, і багато різних речей. Має бути перетворення на боротьба за пошук мирного результату, а не на просто демонстрацію того, кого ми підтримуємо і в цьому конфлікті, і як ми хочемо щось всього хорошого. Звичайно, тут проблема, що Рада безпеки має бути реформована, має бути Росія позбавлена незаконного права голосу, який належав СРСР. Але це тільки, в принципі, початок. Тому що мають бути більш дієві механізми реалізації навіть тих же санкцій, тих же якихось нормативних актів. Пане Олексію, російський представник в ООН дозволяє собі сказати про те, що Ізраїль не має права на захист. Тим часом, точніше, до цього, Хамас їде в Москву, їх там приймають. Про що зараз йдеться? Ба більше, Хамас навіть під час свого візиту в Москву назвав Росію найближчим другом. Так, це пряма цитата. Другом. Чи можна буде очікувати найближчим часом від Росії, що вони вже остаточно перестануть балансувати і почнуть все ж таки висловлять свою підтримку Хамас і почнуть свою антиізраїльську позицію транслювати публічно? Ви знаєте, друзі, тут все, як на мене, все не так лінійно. Якщо навіть путінська Росія, особисто Путін, дуже хотів би це зробити, насправді внутрішньо, все одно є багато чинників, які його будуть стримувати. Так, вони будуть блокувати рішення на рівні Радбезу. Вони будуть нести абсолютну дичину на міжнародних майданчиках, в тому числі в ООН, в підтримку навіть Хамасу. Да, навіть не те, що Палестина, навіть Хамасу. Але коли кажуть про якусь вісь зла,
Це насправді спрощення. І ми маємо це чітко для себе зрозуміти. Це робиться для того, щоб спустити рівень експертизи на рівень звичайної людини. Щоб пов'язати оці от точки такого авторитарної взаємодії. Там, Тегеран, Москва, там, Північна Корея. Зв'язати їх в один вузол. Насправді все набагато і набагато складніше. Тому я глибоко переконаний, що Путін просто боїться. І це моя ключова теза. Так, як і боїться, давайте скажу вже непопулярну річ, так, як і боїться Ердоган в Туреччині. І інспіровані їм підтримка, відповідно, Палестини на мітингу, так? Перш за все, відбувається, як на мене, тому що 1,5 мільйона мусульман можуть просто знести режим Ердогана в Туреччині у разі інспірації якихось агресивних заворушень. Дуже схожа ситуація і в Російській Федерації. Якщо Путін не буде загравати, відповідно, з терористичним Хамасом, якщо він не буде підігрівати той антисемітизм, який він сіяв там на Росії десятиліття, то його просто, відповідно, не зрозуміють. Тому він сам в цей час потрапив в свою ж пастку і тепер, повторюю свою думку, зло починає зжирати самих себе. Тут до слова про антисемітизм в Росії, який вже бере своє коріння, насправді, дійсно далеко. А втім, якщо говорити про останній навіть рік, ми пам'ятаємо, дійсно, сьогодні вже опосередковано згадували вислови, які собі дозволяли лідери російські, зокрема, там, Путін, наприклад, казав, що там Володимир Зеленський, там щось сором єврейського народу, говорили про те, що, мовляв, Захід поставив президентом Володимира Зеленського для того, щоб виправдовувати свої там якісь дії. Лавров дозволяв собі висловлювання про те, що, мовляв, у Гітлера була єврейська кров, і взагалі зараз світ намагається вирішити російське питання так само, як вирішував єврейське свого часу. От насправді, пане Юрію, от чому така риторика, вона від перших осіб Україні-терористів останнім часом лунала так часто? Можливо, це теж є імовірний один з чинників, який спричинив оці ці єврейські погроми, давайте говорити вже відверто. Я погоджуюсь, що така лінія інспірації використання, так мовно кажучи, старого арсеналу антиєврейського, вона звичайно зручна, але чому зручна? Тому що для Росії тої ідеології повернення до минулого, яку використовував путінський фактично кримінальний режим, який прийшов, КГБ-ський кримінальний режим, який прийшов по суті, укріпився 90-2000 роки, він став опиратися ідеї євразійства, там повернення до, як добре було за царя жити, пов'язати це все з Сталіном. А це базовано, ці ідеологеми, вони по суті продовжують там чорносотені якісь там лінії пізньої Російської імперії, де всьому винні масони і євреї, які знищили спочатку Росію святу, царя вбили, а потім і Сталіна отравили, і СРСР згубили. І це, в принципі, оскільки це корелює з такими настроями великої частини російського населення, воно все гарно розвивалося. Але в даному випадку, мені здається, тут мусульманський фактор важливіший, тому що воно наклалося, що саме тут перейшло в гарячу фазу. Тому що, наприклад, в Твері десь там чи в Пермі вони могли б це слухати і далі, лаяти на кухні євреїв, але б ніхто не виходив. А у Дагестані, де все наклалося на складну релігійну, етнічну ситуацію, гноблення колоніальне, втрати на війні, те, що дуже велика підтримка і не тільки, і влади, і опозиція, яка там є, протипутінська, яка за кордоном, також вони всі активно запали за мусульманську єдність, там гроші великі на гуманітарні потреби для Гази збирали, дуже великі. Ми це зрозуміли, пане Юрію. Тут просто підсумовуючи, наскільки вписується, пане Юрію, підсумовуючи, наскільки антисемітизм вписується взагалі у ту ідеологію, яку ми звикли називати рашизмом, яку навіть використовують вже на міжнародних майданчиках. 30 секунд, будь ласка. У принципі, рашизм – це така еклектична річ, для якої, в принципі, це можна головне там влада Росії, її вплив, як імперський. Тому опціонально можна витягати, можна вставляти назад, інкорпорувати оцей фактор антисемітський. Але органічно він велике місце займає, як скільки
пояснення того фактору, чому всі Росію там ненавидять, це якийсь вплив масонів, які там пов'язані по факту з якоюсь там міфічним єврейською змовою. Але це воно може використовуватись, може ні, але в цьому випадку ми бачимо, воно резонує. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм недержавного аналітичного центру. Дякую. Пане Олексію, хочу обговорити з вами реакцію Рамзана Кадирова на ці заворушення. Він закликав чеченських силовиків реагувати негайно, придушувати такі подібні повстання, нібито тричі стріляти в повітря, а на четвертий раз уже зробити постріл у голову. Про що це свідчить? Така реакція радикальна, можна сказати, про те, що він виказав таким чином свою підтримку Путіну, чи у Кадирова якась своя гра? Ну, він тут насправді, да, 50 на 50. Він же сам себе називав, да, що він вірний солдат Путіна. Йому Путін, його Путін навіть легалізував, пам'ятаєте, так? Десь півроку чи рік тому він видав йому генеральські погони. Тобто він по факту вже не як Пригожин, да, такий асистемний елемент. От, а він, по суті, частина силової вертикалі путінської Росії. І він має робити те, що каже диктатор Путін. Ну, от що він відповідно і робить, показуючи йому публічну свою лояльність. Тільки у всіх інших немає такого рівня медійності. Вони роблять, повірте, те саме, просто ніхто не знає. Про Кадирова багато хто знає, оскільки він визнаний тікток-боєць, воїн і тікток-головнокомандувач. Ну, то ми, відповідно, ми про нього щось і говоримо. Десь з певною долею іронії, звичайно. Звичайно. Але інша сторона медалі, звичайно, він не хоче, щоб ці настрої вже неконтрольовано були все ж таки і в Чечні. Для нього це важливо. І це про той самий страх, про який ми згадували, оволодів Путіним, такий самий страх оволодів, відповідно, і Кадировим. Адже якщо вийде за межі контрольованості ці рухи, то ніякі там його тікток-воїни нічого не стримають. Ну, тут, знаєте, ще важливо зазначити, що Кадиров у цій ситуації намагався змістити фокус уваги і сказав щось на кшталт, якщо хочете допомогти Палестині, то йдіть, значить, воюйте в Україну, адже там нині є той фронт, мовляв, Ізраїлю і Палестини так само. От такі прямі паралелі він провів, і, до слова, не лише він. Ця теза, мені здається, що вона була знову ж таки спущена згори, адже про це говорили різні люди, зокрема, російський пропагандист Коц, який є ще і не просто пропагандистом, а є ще й членом президентської ради із прав людини, він теж сказав, мовляв, що у нас головний єврей, це цитата, сидить на Банковій і, мовляв, якщо хочете боротися з євреями, то йдіть воюйте в Україну. От, знову ж таки, те, як намагаються перемістити ось цей фокус і цю лють, яка є, оця неконтрольована натовпу, на війну в Україні. А тепер уявіть, як все зжалося там у цієї кремлівської верхівки тих людей, які багато на що впливають в самій Москві, які є євреї. На фоні цієї риторики путінської Росії. Ми ж чудово знаємо, що єврейське коріння було навіть у генсеків, які керували, відповідно, тоді ще там Радянським Союзом. Ну, то, ну, знову ж таки, це ризикова історія, в яку вони грають, оцю от антисемітську. Поки вони її контролюють, вони якісь бенефіси отримують. Коли вони перестають її контролювати, коли вона виходить за межі, відбувається Махачкала, і варіантів таких, що завтра подібні події не відбудуться в тій самій Москві, немає. Такі варіанти є. Адже це ж не просто тоталітарний режим, це ж не просто диктат. Це диктат плюс антисемітизм. Дорівнює що? Расизм. Оте, про що, відповідно, ви і питали. Можна багато говорити про автократії в світі. Автократії можуть навіть бути з певним таким сучасним демократичним забарвленням. Але якщо це стосується
вже антисемітизму, на сіяння люті, ненависті, то це вже абсолютно інша історія. І це ми бачимо якраз на прикладі російської, точніше, навіть не Російської Федерації, саме путінської Росії. Адже дивитись на громадян Росії, які за ці десятиліття під тиском пропаганди перетворилися на відвертих рашистів, насправді дуже боляче. Дякуємо, пане Олексію, що так ще й підсумували. Спасибі, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас у студії. Дякую вам. До нових зустрічей. Дякуємо, пане Олексію. А далі ми перейдемо до розмови про те, що відбувається на українському фронті, адже бої за Авдіївку стали найкривавішими від початку війни. Про це йдеться у статті The New York Times. Журналісти із посиланням на військових та аналітиків пишуть, що Путін хоче захопити Авдіївку будь-якою ціною, бо це стане для нього великою перемогою. Хоча втрати окупантів на цьому напрямку більше, ніж ті, які зазнала російська армія в боях минулого року та під Вугледаром у березні 2023 року. Інформаційне агентство також вважає, що Авдіївка має стратегічну військову цінність. Її захоплення відкине українську армію від порогу Донецька та відкриє основні залізничні та автомобільні шляхи для російських сил у цьому районі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Будь ласка, нашим глядачам ще раз поясніть, от конкретно, так, тут мета захоплення Авдіївки з боку окупантів. Це що? Це такий ідеологічний крок, так? Давно не було якихось там перемог, скажімо так, в лапках, да? І от треба щось продемонструвати. Чи дійсно, скажімо, зараз Авдіївка необхідна окупантам для того, щоб, там, наприклад, в стратегічному плані, для того, щоб далі просуватися, і це може бути такою відправною точкою нового якогось етапу війни? Якщо говорити стратегічно, то, власне кажучи, наступ на Авдіївку, ну і наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку також, це спроба небезуспішно росіян змістити центр ваги бойових дій з півдня, де українські війська наступають, намагаються наступати, там, де логістика і тил ворога слабкий відносно, це довге плече логістичне, змістити цей центр ваги на схід, де коротке логістичне плече, де розгалуджена мережа тилових доріг у противника, де легко перекинути резерви. Ну і це їм вдалося. Це стосується і Куп'янсько-Лиманського напрямку, і Авдіївсько-Мар'їнського напрямку. Що стосується безпосередньо наступу на Авдіївку? Ну, чому Авдіївка? Ну, там для російських генералів було очевидно. Авдіївський виступ, з одного боку, це виступ, такий палець спрямований на Донецьк, постійна загроза окупованому Донецьку, найближче висунутий район. З іншого боку, на початку 2022 року росіянам вдалося по флангам пройти Авдіївки з півночі і з півдня, і це не тільки виступ, а й такий напівмішок. І здається, на перший погляд, здається, що його досить легко можна замкнути. Ну, як виявилось, зовсім це нелегко зробити. І дійсно бої за Авдіївку вже по своїй масштабності перевищують ті м'ясні штурми Бахмута ворогом. Я думаю, що ще і ідеологічний певний тут є момент, адже це стосується до слова Авдіївки, не тільки Авдіївки, і Куп'янська. От ті спроби за будь-яку ціну захопити Авдіївку, навіть не розраховуючи на розвиток успіху, далі прорив там на південь чи на північ, от сама назва Авдіївка, прикиньте, от зовсім скоро Путін буде висуватись на путінські вибори, чи як правильно назвати, псевдопрезидентські вибори в Росії. І під оголошення Путіна, президента Путіна, кандидатом в президенти Путіна, йому потрібна історія успіху на війні. От. І росіянам не важливо, вони взагалі слабо орієнтуються, що там, де там, як там в Україні. Але коли буде звучати назва міста, от ми взяли Авдіївку, чи ми взяли Куп'янськ. Це можна подати як таку велику перемогу. І саме через це, в тому числі, такий
такий тиск, спроба якомога швидше за будь-яку ціну захопити місто. Пане Павле, чи перекидають зараз на Авдіївський напрямок наші вороги свій особовий склад та техніку з інших важливих напрямків? І як це можуть скористатися Збройні сили України? Можливо, посилити свої позиції біля Лимана чи, можливо, біля Креміної? Ну, саме ви певно, ви трошки знаєте, може, й добре знаєте. Ну, дійсно, на Авдіївському напрямку діє 8-ма армія, до складу якої входять, до слова, ЛНРовські, ДНРовські ці армійські корпуси. І, очевидно, задум російських генералів був і залишається щодо неї один і той же. Стерти її в порох, але за рахунок цього розхитати нашу оборону, дезорганізувати управління, щоб потім розвивати успіх іншими арміями. Ну і от дві армії, що найменше перекидаються і вже перекинуті частково, з Куп'янсько-Лиманського напрямку, того угруповання великого, яке діяло на смузі від Куп'янська до Лимана. Куп'янськ, Кремінна, Лиман, от з цього напрямку. І там інтенсивність боїв, відповідно, дещо знизилась, особливо на південному фасі. Продовжуються штурми в районі Куп'янська, на Лиманському напрямку дещо тихіше. Саме через те, що сили перекидаються до Авдіївки противника. Це одна армія вже втягнулася фактично, ну, майже повністю в цю Авдіївську м'ясорубку. Ну, очевидно, що це дозволяє нам дещо покращити положення на інших ділянках фронту. Втім, треба розуміти, що палає зараз по всій лінії вогню, починаючи від Куп'янську на півночі і закінчуючи Олешками, певне, на півдні, на Придніпров'ї. Пане Павле, хотілося б знову ж таки на прикладі Авдіївки обговорити цю тезу про позиційну війну, до якої ніби перейшли наші сили та сили окупантів. Наскільки, скажімо так, от дійсно Авдіївка може стати тією точкою, яка може цю позиційну війну перетворити в дійсно в нову таку, ну, і без того гарячу, але, скажімо так, в більш жваву фазу? Ще раз, позиційна війна... Багато хто вважає, що позиційна війна – це така форма перемир'я, чи що бойових дій малої інтенсивності. Це зовсім не так. Бойові дії діляться на два види. Це маневрені бойові дії, тобто коли з'єднання і частини здійснюють швидкий маневр на великих просторах, і позиційна війна, позиційна оборона, коли... Сили на лінії зіткнення зібрані такі, що вони не можуть здійснювати той швидкий маневр. Наступ, оборона здійснюється шляхом продавлювання оборони противника. Це дуже, навпаки, це дуже складний вид бойових дій, який потребує витрат як людського ресурсу, так і зброї, боєприпаси, всього іншого. І знову ж таки, не можна поділяти на тактичному чи на оперативному рівні. Ось тут зараз війна маневрена, а ось тут зараз війна статична. Це зовсім не так. Ну, історичні приклади я приводити не буду, навіть починаючи з Першої світової війни. Той же Корніловський прорив. Ну, і ціла низка прикладів. На тій же Авдіївському напрямку, якщо ми не зможемо утримати максимально ефективно Авдіївський виступ і тили за ним, то в випадку прориву ворог може вийти на оперативний простір і потім скажуть, а ми ж розраховували на позиційну війну, а що ж це таке за прорив на оперативний простір і рух ворожих колон нашому тилу. До цього наші генерали готові, і я переконаний, у ворога це не вдасться. Інша справа, що і з нашої боку
в будь-який момент на певних ділянках оця позиційна війна може перейти в швидкий маневр силами. Ну, це взаємоперетікаючі сусуди. Тому не слід так безапеляційно ділити види бойових дій. Справа тут про тенденції, якщо говорити про статтю Залужного, про тенденції, то ті тенденції, які превуалюють. Зараз відбувається саме тенденція до позиційної війни, яка потребує значно більших ресурсів і засобів, ніж війна маневрена. Пане Павле, а чи є зараз у окупантів проблеми з логістикою на Авдіївському напрямку? І якщо раптом їх немає, то як би ми могли їх їм створити? На жаль, проблеми з логістикою швидше на Авдіївському напрямку є у нас. Тому що противник, оточуючи Авдіївку, б'ючи з флангів, у нас там залишається фактично одна дорога життя. Як пам'ятаєте, як на Бахмутському, оборона Бахмута, останній час, ота дорога на Часів-Яр, зараз щось схоже з Авдіївкою відбувається. Прикрити її дуже важливо, тому що це і постачання і боєприпасів, і всього необхідного, вивезення поранених, ротація особового складу і все інше. Це дорога життя. Що стосується ворога, ну так... Для нього це досить зручний напрямок по фронту, але от ті щупальця, які виступають з півночі і з півдня, вони насправді зовсім не такі потужні. Тобто по силам вони потужні, а вони діють в дуже незручних географічних умовах. І фактично при правильній обороні Авдіївки можна в тих низинах ворога крити артою саме на маршрутах висування до передка. Ну, власне кажучи, значною мірою, що наші військові зараз і роблять. Там, де грамотно побудована оборона, ворог отримує серйозні втрати. Так, пане Павле, дякуємо вам. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», а наш ефір триває. Так, і принагідно, звісно, дякуємо Силам оборони України. Зараз говорили про війну, тим, хто дає нам змогу нині проводити цей ефір. Наші думки зараз разом із вами. Друзі, дякуємо вам за вашу професійність, за вашу роботу. Ну і думки українців останнім часом не лише з оборонцями України, але й з тими, хто пережив терор на Близькому Сході, зокрема, з народом Ізраїлю. І от нині будемо говорити про ту саму сухопутну операцію, яку ми довго очікували, спостерігали за цими процесами. І врешті, як повідомляють ЦАХАЛ, ця операція вже триває. Утім, має вигляд вона зовсім не такий, як, ймовірно, хтось прогнозував. Про це будемо говорити далі. Отже, армія Ізраїлю повністю оточила територію Гази, найбільшого міста у секторі Гази. Ізраїльські військові вже у самому місці. Захищають його від бойовиків Хамасу. Про це повідомив начальник штабу ЦАХАЛ генерал-лейтенант Герці Халеві. За його словами, в секторі Гази зараз менше половини всіх військових ресурсів Ізраїлю. При цьому більшість повітряних сил буде готова, якщо виникне необхідність атакувати на інших фронтах. З нами сьогодні в студії Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас. Доброго дня. То що, це вже можна говорити про те, що ситуація у Газі наближається до якоїсь розв'язки, принаймні на тому етапі цього конфлікту, який зараз відбувається на Близькому Сході? Ну, цей конфлікт можна назвати справді війною, тому що це війна на Близькому Сході, яка розпочалася фактично в новій фазі від 7 жовтня з нападу Хамасу на території, які були контрольовані Ізраїлем. І, власне, тепер ми бачимо, що заклики до якогось іншого дипломатичного, мирного чи іншого можливого врегулювання цієї ситуації жодним чином не спрацювали. І, відповідно, Ізраїль проводить воєнну операцію на цих територіях, про що він анонсував. І тепер
залишається питанням і викликом реагування інших держав регіону, оскільки вони так само заявляли про те, що вони можуть долучитися до воєнних дій в разі здійснення операції з боку Ізраїлю. Тому на сьогоднішній день у нас є велике вогнище воєнного конфлікту. Можна називати це операцією з захоплення чи подолання терористів Хамасу, але насправді це фактично бойові дії, які відбуваються в секторі Газа і в самому місті, і відповідно проблема цієї ситуації полягає ще в тому, що вона створила новий міжнародний гуманітарний конфлікт у зв'язку з присутністю великої кількості цивільного населення, яке фактично позбавлене води, електроструму, зв'язку, і відповідно воно ще є таким живим щитом для тих, хто намагається сховатися за цим цивільним населенням. І оце все в комплексі становить таку велику проблему для світової спільноти, яка сьогодні на дипломатичному рівні вимагає від Ізраїлю припинити бойові дії, разом з тим не даючи якоїсь відповіді на те, а як убезпечити Ізраїлю себе від наступних атак Хамасу і покарати тих терористів, які вчинили оцей злочин 7 жовтня. Зараз маємо змогу долучити Олександра Демченка, аналітика з питань міжнародної політики та інформаційної безпеки. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий ранок. Пане Олександре, ну Ємен ще долучився до тих країн, які оголосили війну Ізраїлю. Це все відбувається на фоні воєнних кораблів із Сполучених Штатів і Китаю, які прибули до берегів Ізраїлю. І от, ну, питання давайте таке, спочатку загальне. Третя світова вже триває? Та вона давно розпочалася. Третя світова. Вона, як і Друга світова, розпочалася на 39-му році. Події Другої світової розпочиналися в 30-х роках. Спочатку в Африці, потім на території Азії, потім на території Європи, аншлюс Австрії, розділення Чехословаччини, далі Польща, що стало кульмінацією. Тому Третя світова, вона йде. З України почалася кульмінація. Зараз ми бачимо Близький Схід. Невдовзі побачимо Тайвань. Якщо повертатися до Ізраїлю і до Ємену, всі сили, які атакують Ізраїль зараз, це є проіранські проксі. Що єменські хусити, що Хамас, що ісламський джихад. Невдовзі Хасан Насрала, це ватажок Хезболи, ліванської терористичної організації, оголосить, чи то він збирається воювати з Ізраїлем, чи він просто буде робити усе можливе, щоб його покарати. В будь-якому разі, щоб він не оголосив, це буде означати, що Хезбола буде все більше і більше втручатися у війну і стане однією зі сторін цієї війни. За фактом, вона вже цією стороною є. Просто поки що його стримують. Поки що його стримують американці, які завозять все більше і більше зброї до території Ізраїлю чи на територію своїх баз, які є довкола Ізраїлю і на території регіону. Хезболла – це доволі потужна сила. Це не Хамас. Вона потужніша, набагато потужніша. І для американців Хезболла також становить проблему, тому що вони не просто так посилювали протягом останніх місяців своє посольство в Бейруті. Хотів би нагадати, що Хезболла – це та організація, яка провадила вибухи біля посольства Америки в Бейруті. Це та організація, яка проводила теракти на території казарм миротворців США в 80-х роках. Це та організація, яка вела в 2006 році війну з Ізраїлем кровопролитну. І це та організація, яка викрадала американських громадян по усьому світу. Не тільки на території Лівану. Тому ми бачимо розширення рамок цієї війни, коли ми кажемо, що от війна не так іде, як від початку всі говорили, що не так страшно, насправді страшно. Тому що ніхто просто не говорить про кількість жертв з ізраїльської сторони, зокрема і цивільного населення. Це перше. А по-друге, оточити Газу і увійти в Газу – це різні речі. Газа – це один з найбільш населених в світі пунктів, найбільш населена в світі місцевість. Де куди б ти не вдарив, це буде великий удар по цивільному населенню. І це вина терористів Хамас, які протягом десятиліть створювали метро Гази, цю підземну інфраструктуру і надземну інфраструктуру, до речі.
в тих містах, де проживає величезна кількість людей. І вони зараз дійсно користуються цими людьми як своїм щитом. І вони зараз не випускають 600 американців за межі сектора Гази, торгуючись з адміністрацією Байдена. І вони зараз вимагають від Росії, не вимагають, а вони співпрацюють з Росією, господи. І дуже хитро намагаються пройти цей шлях за угодою. Росія видає зброю, а вони відправляють російську агентуру на територію Російської Федерації. Тому це дуже серйозна історія. Ми бачимо Ємен, ми бачимо вже бойовиків з Талібану, бойовиків з Афганістану на території Гази і довкола цих територій. Ми бачимо, як Сирія активізується, проіранська Сирія. Ну, давайте про те, що можемо спостерігати найближчим часом, пане Олександре, поговоримо трошки згодом. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, офіційний Ізраїль, він неодноразово говорив про те, що для країни надзвичайно важливим є звільнення заручників, звільнення їх живими та неушкодженими. І Хамас навіть почали намагатися там відпускати по кілька заручників. Для чого терористи це робили? Це перше питання. І друге, про що я хочу поцікавитись, оці вже наземні чи підземні операції, наскільки сильно це загрожує заручникам і чи готовий Ізраїль на це піти? У нас сьогодні кілька Олександрів, це до пана Олександра Павліченка. Це було питання до нашого стадійного гостя Олександра Павліченка. Про те, якщо у пана Олександра Демченка буде ремарка, ми з задоволенням також її вислухаємо. Тут треба ще визначитися в термінах, тому що ми з вами говоримо, що це терористи, які захопили заручників. По факту так і є. А інша сторона вважає їх борцями за свободу і встановлення і незалежність Палестини як держави. Тобто це є ще одна з проблем встановлення суб'єктності Палестини як державного утворення. І, власне, вона так само лежить в корені цього конфлікту. Але по факту це справді є терористичний акт, терористична дія з захопленням заручників, яких є понад 250 було. І, відповідно, те, що відбуваються якісь переговори з тим, що частину або одиниці, ми знаємо, там є представники Канади, Сполучених Штатів, яких відпускали ці бойовики-терористи Хамасу. Це був сигнал про те, що вони, по-перше, готові і хочуть проводити якісь можливі переговори, досягаючи якихось домовленостей. Нещодавно під час свого візиту Хамас заявив, що відпустить громадян Росії, які є в заручниках. Ви вірите в це? І що може Росія запропонувати натомість? Коротко, будь ласка, і потім продовжуємо. Я думаю, що це цілком може бути, і це можуть бути показові такі, знаєте, кроки. І тут я би ще повернувся до, мабуть, історії. Якщо ми згадаємо терористичні акти, які відбувалися на території Росії ще в 90-х роках, коли були захоплення і в театрі, і лікарень на Кавказі, і це Будьоновськ був, пам'ятаємо, Норд-Ост, то терористи висували завжди якусь таку величезну глобальну задачу, ціль, яка була непідйомною фактично, але вдавалися вони до конкретних терористичних акцій або дій. То в даному випадку оцей випадок теж він лягає в ту канву цих дій, фактично мета оцього виступу 7 жовтня з такими жахливими наслідками, щоб сколихнути світ, вона була фактично провокаційною і намаганням звернути увагу світу на цю проблему і розхитнути ситуацію. Власне, вони розуміли, чим це може закінчитися і які будуть наслідки з боку Ізраїля у відповідь. І тому тут важливо питання, яка стратегія у кожної із сторін, в тому числі у Ізраїля і у палестинської сторони, тому що Хамас представляє не тільки свою терористичну цю організацію груповування, але взагалі оцю палестинську спільноту, яка координує свою роботу і свої дії взагалі з
мусульманським світом, який підтримує її і фінансово, і на інших рівнях, і в тому числі і гуманітарно. І створення оцієї гуманітарної катастрофи, яка на сьогоднішній день присутня в секторі Газа і взагалі в Ізраїлі, це, власне, питання, чому це відбулося, і це стратегічний пункт, який був створений з якоюсь метою, і які наслідки з цього всього мають бути зроблені для подолання і вирішення цієї ситуації. То отже, заручники ізраїльські? Заручники будуть віддаватися невеликими порціями, і вони будуть таргетовані, тобто будуть вони з певними якимись характеристиками. Це можуть бути росіяни, це можуть бути представники якихось держав, які є лояльними або дружніми до Палестини і інших її спільників, союзників. І, відповідно, це може бути такі сигнали, що ось вони вдаються до відповідних, скажімо, стандартів дотримання норм міжнародного гуманітарного права, хоч там в цій ситуації саме про це право мова не йде, на жаль. Владислав, тут є велика небезпека, дійсно. От до пана Олександра Демченка зараз я спілкувався з кількома офіцерами армії оборони Ізраїлю буквально нещодавно, і всі твердять, що дуже важко буде знайти ось цей баланс між звільненням заручників і знищенням силового крила Хамасу. От наскільки імовірно взагалі от дійсно цей баланс знайти, і чи не зіграє, скажімо так, в медійному плані ось взагалі ця сухопутна операція якраз проти Ізраїлю, бо зараз бачимо, що інформаційна, скажімо так, у публічній площині підтримки більше на боці, наприклад, там тих же арабів. Кілька позицій. Перша, я кілька днів тому спілкувався з колишнім главою Радбезу Ізраїлю паном Пуларом. Позиція Ізраїлю приблизно виглядає наступним чином: Хамасу не буде ані політичного, ані військового крила. Ця позиція абсолютно підтримується адміністрацією Байдена, який вже офіційно про це сказав під час перемовин із представником Палестини з іншого боку, західного берегу річки Йордан, з главою партії Фатх Аббасу, який сказав, що Палестина має обрати для себе в секторі Газу інший шлях без Хамасу. Тобто Хамас як організація має бути знищена. І там багато опцій для цього немає. Або вона просто покидає територію сектору Гази, що мало ймовірно, або вона буде знищена. Це перша історія. І ми маємо розуміти, що Палестина не однорідна. Вона розділена на дві частини. На сектор Гази, який дійсно контролюється терористами Хамас з 6-7 років, і західний берег річки Йордан, якому точно не потрібно управління Хамас на території Гази. Це друга історія. Третє, з приводу обміну заручниками. Обмін заручниками і ті вимоги, які виставляють хамасівці, це дуже цікаві речі, які одне з одним не корелюються. Вони хочуть випускати по кілька заручників в день лише з однією метою. Щоб, перше, отримати додаткове озброєння від своїх партнерів-терористів та від Ірану і від держав, які його підтримують, себто Росії, і не тільки Росії, до речі. Вони хочуть влаштувати величезну війну в регіоні для того, щоб інші держави відправили туди свої проксі, тому що багатьом державам регіону вигідно, якщо відбудеться велика війна. Деяким державам, скоріше так, можна сказати. І вони хочуть отримати пальне, а також випустити 6 тисяч своїх терористів-заручників з ізраїльських тюрем. Що теж є доволі малоймовірно. Не таке може піти Ізраїль, пане Олександр? Наприклад, звільнити от за кожного там заручника, віддати там тисячу, як ми колись вже спостерігали. Ну, зараз не тисячу, хай будуть сотні. Вже був обмін 1500 за одного. Потім представники, один з представників звільнених, буквально під час цього нападу на Ізраїль, був ватажком однієї з групи, яка знищувала людей. Вже цього не буде. Це перше. Друге, ми маємо розуміти, що ця війна, яка відбувається на території сектору Гази, на території Ізраїлю загалом, це війна не тільки проти Ізраїлю, це війна проти США. І тому ставки надзвичайно високі. Те, що зробив Іран зараз, він просто знищив будь-який переговорний процес між Ізраїлем і арабським світом. І він знищив його успішно. І зараз американські дипломати перебувають в Саудівській Аравії для того, щоб переконати наслідного принца остаточно не розривати відносини, які, можливо, було би налагодити.
А Авраамські угоди вже майже поховані, тому що і Бахрейн вийшов майже вже з них, а Арабські Емірати проголосували проти Ізраїлю в ООН разом з Росією. Тому ми говоримо про те, що вся конструкція безпеки на території Близького Сходу, вона руйнується і вже майже зруйнована. І що такі держави, як Росія, Іран та Китай, намагаються зробити усе можливе, щоб або зменшити позиції США в регіоні, або витворити взагалі їх за межі Близького Сходу. І це є небезпека. І саме тому американці будуть захищати Ізраїль будь-якою ціною. Пане Павліченко, що глобально буде далі із сектором Гази після військової операції Ізраїлю? Чи зможе Ізраїль там встановити контроль і чи потрібно це? І чи можливо створення миротворчої місії під егідою, можливо, кількох держав, Сполучених Штатів, міжнародних організацій? На сьогоднішній день, як ми бачимо, навіть не ставилося питання про введення міжнародної місії безпекової для захисту цивільного населення передовсім. Я думаю, що це питання може бути підняте, але так само, це, я думаю, що для такого питання, для вирішення його потрібно рішення Радбезу Організації Об'єднаних Націй, а є держави, які 100% заблокують це рішення. Тому я думаю, що ситуація буде вирішуватися воєнним шляхом. І до тих пір, поки не буде чіткого бачення, в яких термінах і коли буде подолана оця ситуація, тому що, я так розумію, Ізраїль розраховує на швидку наземну операцію. Коли це відбудеться і з якими результатами, це питання до спроможності і до участі інших держав, які можуть долучитися до цього конфлікту. Але думаю, що наслідком цього в будь-якому випадку все одно стане питання, можливо, про обговорення, як мінімум обговорення створення палестинської держави. Це може стати компромісом, який буде представлений як перемога у цьому конфлікті з боку арабського світу, але разом з тим це може стати компромісом, який влаштує і Ізраїль, який може витіснити з сектору Газа фактично і Хамас, і, можливо, навіть встановити свій контроль над цією територією повністю. Це може бути і така історія. Тобто зараз ми поки що можемо розглядати гіпотетичні сценарії розвитку ситуації. І вона, знов-таки, в будь-якому випадку вона матиме і позитивні, і негативні наслідки для безпекового становища на Близькому Сході. І тут питання, що перемога, наприклад, і яка вона буде перемога, наскільки вона буде кривавою, ця перемога, і наскільки буде кількість жертв в цій війні з боку Ізраїля, з боку палестинського населення. Чи пробачить кількість жертв Беніаміну Нетаньяху? Це так само питання, але це питання вже політичних наслідків для політичного військового керівництва Ізраїлю, яке прийняло рішення про, ну, по-перше, проведення цієї операції саме в такий спосіб, і, по-друге, про оту ситуацію від 7 жовтня, де вони фактично, скажімо, допустили прорив на свою контрольовану територію бойовиків Хамасу, які, власне, і вчинили цей жорсткий терор, провокацію військову, яка фактично стала тригером для оцієї воєнної операції. Давайте поговоримо, де усі ці історії місце України. От, пане Олександре Демченко, давайте згадаємо, як взагалі на початку війни на Близькому Сході, пам'ятаємо, що Володимир Зеленський був одним з тих лідерів, які перші висловили свою підтримку Ізраїлю. Пам'ятаємо, як і в Києві, в Харкові, щонайменше у цих двох містах, я точно пам'ятаю, бачив на власні очі, місто було завішене, значить, і плакатами, і на LED-панелях була символіка Ізраїлю. Тобто, ну, свою підтримку в перші дні Україна продемонструвала однозначно. Утім, навіть після, скажімо так, такого калейдоскопу візитів світових лідерів до Ізраїлю, Володимир Зеленський так і туди не потрапив. Як розповіли в Міністерстві закордонних справ, Ізраїлі попросили почекати, хоча Володимир Зеленський хотів приїхати для того, щоб показати свою підтримку. І от тепер посол Ізраїлю в Україні заявив, що серед іншого, в Ізраїлі сподіваються, що президент України Володимир Зеленський приїде до країни з візитом, його будуть раді бачити. Це така от цитата. І от тут цікаво, так? Або щось змінилося, і чи
ну, на вашу думку, зараз варто їхати туди Володимиру Зеленському? Адже ми розуміємо, що, скажімо так, це однозначно може вплинути в перспективі і на наші стосунки, і на нашу підтримку з боку арабських країн, яка, напевно, в умовах нашої війни втрачати її повністю теж би не хотілося. Нічого не змінилося. Просто Ізраїль від початку запрошував президентів США і глав Франції, Німеччини та Великобританії, тому що насправді від них в більшості своїй також залежить безпека Ізраїлю нині. Він мав вирішувати питання озброєння, він мав вирішувати питання допомоги, яка надходить зараз. Це боєприпаси, це кораблі, це літаки, це все. І він мав отримати підтримку, майже одностайну підтримку Європи, а не лише США. Це було важливо. Про Володимира Зеленського ніхто там не забував. Ізраїль дуже задоволений тим, що Україна висувала таку позицію. І Ізраїль в більшості своїй зараз, саме тому, що ця позиція, саме тому, що Володимир Зеленський вчасно відреагував на це, Ізраїль зараз надто хоче співпрацювати з Україною щодо Росії і щодо Ірану. І це позитивна історія дуже для нас, тому що нас найбільше турбує і Росія, і Іран. Я хотів би нагадати, що саме Росія створила секретну комунікацію, секретний зв'язок між Хамас, Хезбола і Іраном, які протягом року перемовлялися. Це теж офіційна інформація, яка була опублікована представниками Мосаду. Це їх позиція. Друге, з приводу глобального півдня. Глобальний південь ніколи не був однозначним і однорідним. До прикладу, Індонезія, представники Індонезії, які сюди приїжджають, вони вимагають від української сторони, чи її просять, щоб вона підтримувала китайську ініціативу, а не формулу миру України. Китай не підтримує майже України. Індія поки що мовчить. Арабський світ теж є неоднозначним щодо питання України. Але ми маємо також зрозуміти з вами одну річ. Нещодавно ватажок Хамас Халед Машаль заявив, що росіяни дуже задоволені тим, що відбувається на Близькому Сході, тому що за допомогою війни, яку розв'язав Хамас, їм це дозволило і росіянам перефокусувати увагу з України на Близький Схід. Тобто Хамас працює відповідно і проти України, разом з Іраном, і разом з Росією, і разом з іншими проксі Ірану. Тому взагалі ставити питання, порушувати питання про те, чи треба Україні, чи не треба, та це від початку антиукраїнська історія, яка була створена під час моменту, коли вирішується питання бюджету, яке надаватиме США фінансування Україні, і під час проблем в Конгресі. Це не випадкова історія взагалі. Це історія, зокрема, і проти України. Тому Україна зайняла абсолютно правильну позицію, сподіваюся, вона буде посилюватися. А щодо держав Близького Сходу, то якщо ситуація зависне настільки і загостриться настільки, що вже почнеться велике протистояння на території Близького Сходу, то нам все рівно прийдеться обирати. Або ми не з неоднорідним глобальним півднем, або ми з Заходом. На превеликий жаль. І деякі експерти, які вже говорили про це в Америці і в Британії, мають рацію, що ситуація з тим, щоб об'єднати довкола взагалі миру, не лише в Україні, а в усьому світі, глобальний південь, вона потрохи змінюється. Почули, пане Олександре. Пане Демченко, і ще уточнення щодо якраз таки цього пакету ізраїльсько-українсько-тайванської допомоги, які тепер уже можуть розділити. Президент США говорить про те, що він скористається правом вето, якщо все ж таки Конгрес ухвалить рішення розділити допомогу для України та Ізраїлю. Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву президента Байдена і яка доля української військової допомоги у Конгресі? Ми це побачимо найближчим часом. Ми цього не знаємо. Ми не знаємо, які перемовини між новим спікером Нижньої палати Конгресу з адміністрацією Байдена і особисто з Байденом. Якщо вони погодилися з тим, що вони проголосують і за один пакет, і за інший, об'єднавши з Україною питання міграційної безпеки США, це непогана новина. Але загалом нам буде дуже вигідно, було би дуже вигідно, якщо б ми потрапили в один пакет разом з Ізраїлем та Тайванем. Тоді в нас були гарантії того, довготривалі фінансові гарантії того, що за будь-яких обставин в США, зараз турбулентний виборчий період в Америці, Україна точно отримуватиме необхідну допомогу. І в цьому році, і, вірогідно, в наступному році, якщо ситуація на Близькому Сході і в Азії буде загострюватися. На превеликий жаль, ми поки що не розуміємо з вами остаточно ситуації, про що домовилися,
Але загалом те, що трампісти намагаються витурити Україну зі спільного пакету з Ізраїлем та Тайваном, це дуже погано для нас. Тому що ми маємо бути, тобто це ключові точки для Байдена, для його адміністрації і для США безпекові, які він має захищати. Це Україна, Європа, це Ізраїль, Близький Схід і це Тайвань, Азія. І ми не можемо випадати з вами з фінансових пакетів, розумієте, американці. І ми не можемо ставати частиною внутрішньої дискусії в США щодо міграції всередині Америці, щодо кордону. Україна – це є не внутрішня проблема для США. А трампісти зараз намагаються зробити так, що Україна – це внутрішня проблема, яка вимагає додаткових видатків. А це не внутрішня проблема, це велика загроза ставати внутрішньою проблемою для американців. Особливо зараз під час виборів. Дякуємо, пане Олександре, дякуємо. Давайте поговоримо ще трошки про позицію України, так, зокрема, на міжнародних майданчиках. От, пане Олександре Павліченко, якщо говорити про резолюцію, яку підтримали в ООН, більшість, скажімо так, ну, вдалося ухвалити, яка закликає Ізраїль припинити бойові дії в секторі Гази. Ізраїль, Сполучені Штати розкритикували цю резолюцію, адже в ній не йдеться абсолютно про терористичний напад на Ізраїль 7 жовтня. І зрозуміло абсолютно це. А от Україна під час голосування, вона утрималася. Вона, тобто, не стала повністю ані на бік, не пристала Ізраїлю і Сполучених Штатів, ані на бік тих, хто закликає бойові дії припинити. Чому така позиція? Позиція така, тому що цю, скажімо, позицію сформував для постпреда наш міністр закордонних справ. Власне, це позиція, яка дозволяє тримати такий, скажімо, більш-менш позитивний нейтралітет по відношенню до тих держав, які голосували за цю резолюцію. Україна на сьогоднішній день, незважаючи на те, що вона набула набагато більшої суб'єктності від 2022 року, аніж вона мала до цього часу, вона ще не навчилася, як мені здається, випрацьовувати свою особливу міжнародну позицію. Ну і крім того, політична і дипломатична вага держави, вона так само є до певної міри залежною від, скажімо, тих же самих наших держав-партнерів, з якими Україна виступає часто в одній коаліції. Ну добре, ми залежні від них, втім ми все одно не пристали на бік наших найближчих партнерів Сполучених Штатів. Знов таки, Сполучені Штати можуть демонструвати таку позицію, будучи самостійним гравцем і навіть виступаючи як один гравець, який може голосувати проти всієї, скажімо, тієї спільноти, яка голосує за ухвалення такого документу. Тут питання, чому Україна, я нагадаю, що якщо ми повернемося ще далі в там мінус 15-20 років, то Україна мала взагалі, скажімо, навіть таку позицію, що краще промовчати і утриматися, не виступаючи на стороні однієї з позицій, ніж задекларувати свою позицію. Тому в цій ситуації утримування від голосування – це було, ну, як на мене, досить сміливою і важливою позицією, яку заявила Україна. Звичайно, вона би тоді наразилася на критику і, можливо, навіть на певну протидію. Давайте не забувати, що у нас іде війна з Росією і є купа гуманітарних проблем, в які включені так само і держави того ж самого Близького Сходу, глобального півдня. Нагадаємо, питання депортації дітей, питання військовополонених, де участь беруть і Ватикан, і Саудівська Аравія, і, можливо, Кувейт, і інші держави можуть долучатися. Знаючи це, перебуваючи в стані переговорів, Україна має зважувати всі наслідки від будь-якого політичного кроку, а це був теж політичний крок. Навіть утримуючись від голосування, що є теж позитивним результатом в цій ситуації, це є висловлювання солідарності, підтримку Ізраїлю в цій позиції, але не виступаючи, скажімо так, проти. І тут це мова дипломатичного спілкування, розумієте? Навіть позиція, яку зайняла Україна, це не означає, що вона є якоюсь такою, знаєте, прихованою або боягузливою. Ні, як на мене, це
змальовує той характер відносин і розуміння ситуації і дипломатичних стосунків, в яких перебуває Україна як держава з низкою інших держав із своїми проблемами, пов'язаними з війною з Росією. І, власне, це і є відповідь на результат цього голосування. Пане Демченко, цікавить, як буде найближчим часом щодо конфлікту на Близькому Сході діяти Китай, якщо буде? Чи вони застосують свої близькі відносини з Іраном та із Росією, щоб, можливо, запобігти поширенню цього конфлікту, щоб він не ставав ще більш глобальним? І навіщо це потрібно Китаю? Щоб що? Вони вже застосували свій вплив, китайці, для того, щоб підтримати Путіна у війні проти України і фактично спонсорувати її, допомагати йому обходити санкції, отримувати зброю з Північної Кореї. Було 7 мільйон снарядів, боєприпасів артилерійських, які зараз з Північної Кореї прийшли до Російської Федерації, 10 окремих поставок. Це без китайської відмашки взагалі б не могло відбутися. Тому що Північна Корея залежить взагалі від Китаю. Економічно, фінансово і політично загалом. Якщо говорити про міжнародну політику і про безпеку. Друге, щодо Ірану. Вони теж доклалися до цього. Ви бачили позицію Китаю, який виступив однозначно проти Ізраїлю. Ми розуміємо з вами, що Китай намагається витурити США разом з Росією з цього регіону. Для чого, я вам поясню дуже просто. Китайці протягом останніх півроку докладали зусиль для того, щоб всі американські ініціативи в регіоні на Близькому Сході були поховані. Зараз, тому що це було б їм вигідно, адже Китай хоче зробити так, щоб увесь енергоресурс Близького Сходу з території Ірану, з території країн Затоки, з інших держав, йшов до Китаю. Тому що Китаю потрібно готуватися до війни за Тайвань і за Тихий океан з американськими та їх союзниками. І Китай зараз готується до цього. А паралельно Китай знищив проєкт американо-індійський. Тому що величезні трубопроводи, залізниці, комунікаційні різні лінії мали проходити через Індію, Саудівську Аравію, Ізраїль і до Європи. Тепер ми маємо про це забути. У цьому вигода Китаю. Китай також стоїть за цими подіями, і більш ніж впевнений. В усілякому разі він їх підтримує, чи так, чи інакше. І може він не підтримує терористів і з ними не веде безпосередньо перемовини, але вистачає того, що він має контакт з Москвою та Тегераном, які безпосередньо підтримують контакт з терористами Хамас та Хезболи. Тому китайський інтерес тут точно є. Ключова задача, знову повторюю, це не Ізраїль, а це США. І нівелювання впливу американців в регіоні Близького Сходу. Спочатку в Європі. Чому Китай підтримує війну Путіна проти України? Тому що він намагається таким чином розділити Європу і американців. Це перший момент. А другий момент, тому що він розуміє, що якщо почнеться війна в Тихому океані, йому потрібно, щоб Європа сфокусувалася на своїй безпеці, на Росії, а не допомагала як велика група НАТО американцям в Тихому океані. Все дуже просто. У китайців є великий план. І цей план вони втілюють у життя. Давайте, пане Олександре, ще згадаємо останні висловлювання турецького лідера, так, який гучно заявив, що, мовляв, світ стоїть на порозі війни між напівмісяцем та хрестом. Так він прокоментував дії на Близькому Сході, зокрема, Сил оборони Ізраїлю. Багатотисячний, сотні тисяч людей. У Туреччині навіть кажуть, що 1,5 мільйона людей вийшли на мітинг на підтримку Палестини. Зокрема, на підтримку Палестини. Там було кілька тем цього зібрання. І от для наших глядачів нагадаю, що Ердоган тоді висловив максимально свою підтримку саме створенню палестинської держави, так, і виступив проти дій армії оборони Ізраїлю. Знову ж таки, це, скажімо так, це Ердоган-політик, чи тут проявився знову, чи це може бути якісь там певні торги, чи не знаю, чи дійсно може Туреччина якось втрутитися в цю війну. Тобто, ну, от навіщо були такі, скажімо, гучні заяви, пане Олександре Демченко? Ну, от я дня постійно спілкуюся з ізраїльськими різними там політиками, дипломатами, силовиками. Вони мене запевняють у тому, що це лише виключно політична риторика. Я в це не до кінця вірю,
трошки розбираючись в регіоні і в Туреччині, і в Ізраїлі, і в Близько, ну, взагалі щодо Близького Сходу. І я не вірю, що Ердоган просто так це говорить. Я думаю, що він все рівно використовуватиме цю ситуацію для власного зиску, тому що йому потрібно вирішувати в регіоні чимало питань і в Сирії, і в Іраку, і не лише там. Я думаю, що він хоче посилюватися в регіоні, і він використовуватиме цю ситуацію для себе, для Туреччини. Я не виключаю того, що Туреччина, якщо знадобиться, якщо настане якийсь дуже критичний момент, зможе відправити таємно якихось своїх проксі, які і так воюють по всій території Близького Сходу, від Лівії до території там Іраку і так далі. Тому це все вірогідно і можливо. Цього я виключати би не став. Зараз ситуація не така, щоб Іран пішов на якусь там радикалізацію ситуації, хоча він вже майже згорнув всі відносини з Ізраїлем, що також є результатом ірансько-російсько-китайської гри. А паралельно Іран хоче посилюватися відносно Росії, тому що коли він на пропалестинському мітингу в Стамбулі заявив про те, що Туреччина буде підтримувати мусульман від Лівану, від Лівії до Палестини через Кавказ, то це означає, що він буде так чи інакше намагатися зараз, як сказати, потиснути російські позиції на Кавказі і Центральній Азії. Це для Росії є ключовим викликом, саме тому Путін створює різні ці ексеси типу Дагестану. Пане Павліченко, цей публічний виступ Ердогана на підтримку Палестини, він яке значення має зараз на міжнародній арені? Ну, тут я можу погодитися, що на сьогоднішній день це політична заява, більше ніж тягне за собою якісь наслідки, але, власне, це формулювання позиції, яка буде далі підтримуватися і в тому числі і військовими, і, можливо, якимись економічними кроками з боку Туреччини, що теж буде, м'яко кажучи, підливанням в цей багаття. Але ви схиляєтесь до того, що найближчим часом в якісь конкретні не буде дії це не трансформується? Давайте тоді конкретне питання. А як підтримка Ізраїлю з боку України може вплинути на україно-турецькі відносини? Ми розуміємо, що Туреччина серйозний гравець в політичній в плані комунікації між Росією та Україною. Це відразу відповідь на питання, чому Україна мала таку позицію при голосуванні на Генасамблеї за цю резолюцію. Тому що і Туреччина на сьогоднішній день є нашим до певної міри стороною, союзником, яка допомагає вирішувати питання. І, пам'ятаємо, зернова угода була так само за сприяння Туреччини реалізована на якомусь етапі. До певного часу, але все одно без Туреччини цього б, можливо, і не відбулося. Тому тут потрібно тримати дипломатичні двері завжди відкритими, і Україна має враховувати оцю глобальну гру і позиції всіх учасників в цій грі. І на сьогоднішній день все-таки треба рахувати Ердогана як лідера, який хоче, власне, сформувати свою позицію в цьому регіоні, як такого, знаєте, нового Ататюрка, що формує нову Туреччину. Тобто в нього є ці, скажімо, і амбіції, і це проглядається у всіх його діях. Давайте ще знову ж таки поговоримо про те, як може війна на Близькому Сході, звісно, вплинути на Україну, на війну, яка нас стосується в першу чергу. І от знову ж таки, повертаючись до підтримки з боку Сполучених Штатів, ми зараз розуміємо, що через певні, скажімо так, уповільнення дій на фронті, фокус уваги дійсно змістився. І наскільки це небезпечно, скажімо так, бо говоримо знову про те, що сухопутна операція може тривати від 6 тижнів до 6 місяців, як вже я чув такі думки, великий дуже розброс. Утім, якщо дійсно довго буде тривати і все розпалюватися на Близькому Сході, пане Олександре Демченко, наскільки це може бути шкідливо для нашої підтримки і чи не забуде, це я так дуже узагальнюю, чи не забуде світ про Україну? Світ про Україну не забуде, зокрема Європа, тому що це питання її шкурне, питання її безпеки. Про неї не зможе забути Штати, тому що питання безпеки Європи – це шкурне питання США. Вони ніколи не підуть на те, щоб віддати китайцям чи росіянам
чи окремо дозволити розхитування євроатлантичної взагалі спільноти і того, щоб відійти взагалі від Європи. Вони цього не дозволять. Тому питання України, воно буде порушуватися і далі, і стоятиме в подальшому. Питання в іншому. Ми маємо про це дуже чітко говорити. Це питання озброєння. Значить, у Ізраїлю зараз потрібні 155-міліметрові снаряди. Як і боєприпас. Да, величезні кількості. І американці зараз працюють постійно, всі заводи, там дуже багато заводів, які вони збудували і до війни в Україні, і під час війни. І ця промисловість вся працює на те, щоб вже забезпечувати не лише Україну, а й Ізраїль. І ще допомагати Тайваню оснащуватися. Далі, ізраїльська система залізний купол, вона розрахована на кустарні ракети. Вона розрахована на снаряди типу ураганів і смерчів. Вона не розрахована на іранські балістичні ракети, які моя люба ООН тепер дозволила Ірану експортувати за межі власної країни, отримуючи відповідні новітні технології. І тепер Іран може поставляти балістичні ракети і в Росію, і переставляти їх на території Сирії, звідки пуляти і на територію Ємену, звідки пуляти по Ізраїлю. Тому, відповідно, система залізний купол, яка і так вже не дуже добре справляється з величезною кількістю ракет, які йдуть з території Сирії, з території Лівану і з території сектору Гази, навряд чи справиться ще з балістичними ракетами. В Ізраїлі є кілька систем Patriot. Але ці системи Patriot, скоріш за все, потрібно буде кількість їх збільшувати. А це ті системи, які конче потрібні Україні. Тому коли ми говоримо про те, чи це вигідно нашим противникам, це вигідно нашим противникам. Тому що американці тепер мусять щодо озброєння закривати два фронти. Це реально два фронти. А коли додасться Тайвань, він вже поступово додається. Я вам хочу нагадати, що держсекретар США Ентоні Блінкін чітко заявив, що війна на території Тайваню, скоріш за все, відбудеться в 25-му році. І він це не зголовив, тому що в 24-му вибори на Тайвані відбудуться. Так якщо там загостриться ситуація, то відповідні снаряди і відповідні новітні озброєння, до прикладу, F-16 американські зараз ідуть, стоять на всіх цих, в усіх авіаносних групах. І вони надсилають американці F-16 на територію. Так, я розумію, про що, пане Олександре. І Хамас вже відверто, не приховуючи, говорить про те, що своїм нападом на Ізраїль допоміг Росії у її війні проти України. Так само, певно, сподіваючись на подальшу підтримку. Дякуємо, що допомагали розбиратися у складних темах простими словами. Олександр Демченко, аналітик з питань міжнародної політики та інформаційної безпеки, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Пане Павліченко, підсумовуючи, так, цікава думка була з приводу того, що зараз Україна продовжуватиме конкурувати із Ізраїлем за американську допомогу і у військовому плані, тому що нам потрібні однакові снаряди, як ми почули. Чи витримає Україна цю конкуренцію і чи будуть продовжувати Сполучені Штати, як вони декларують, однаково підтримувати і Україну, і Ізраїль? Я думаю, що це має відбутись, тому що, відповідно, це питання не тільки з боку України, яке має бути вирішене, це питання взагалі, от те, що ми говоримо, створення системи глобальної безпеки, для того, щоб вона перейшла в стан рівноваги, потрібна перемога і однозначно перемога над Росією. Корінь зла знаходиться там. Я думаю, що підтримка буде продовжуватися і, незважаючи на оці всі кроки, які пов'язані з голосуванням за бюджет, з виборами в Сполучених Штатах, червона лінія, яка не може бути перейдена, це позбавлення або зменшення підтримки України. Дякуємо. Насправді, думаю, що час просто для наших глядачів, ще підсумовуючи, проаналізувати от саме політичні процеси. Так, ми говоримо про підтримку воєнну, так, і про це говорив, зокрема, пан Олександр Демченко. А якщо брати от політично, так, от позиція України по війні на Близькому Сході. І взагалі, от, чи не може бути саме війна там таким наріжним каменем, який зможе таки внести певний розлад, так, певні чвари вже вибудовані, наприклад, відносини між там нашими союзниками тощо?
Це може трапитися з окремими державами. Ну, от ми говорили про позицію, наприклад, тих же самих турецького лідера, Саудівської Аравії, Кувейту, держав, які безпосередньо заявили про свою підтримку іншої сторони. І, відповідно, тут потрібно буде зважати на те, що от та підтримка, яка надається або очікується з боку цих партнерів, має бути перенесена на сторону інших партнерів. Тобто Україна повинна шукати інших союзників у боротьбі з російською агресією. Так само розраховуючи на те, що вона не втратить і цих, хто на сьогоднішній день підтримує її. Тому це справді непроста дипломатична позиція, яку потрібно зберегти. Але Україна є жертвою агресії. Треба про це постійно наголошувати. Так само, як і Ізраїль став жертвою агресії. Тобто, якби не було подій 7 жовтня, то не було би і всіх оцих подальших кроків і наземної операції, і загибелі тисяч людей з мирного населення, і з бойовиків Хамазу, і з обох боків палестинців і ізраїльтян. Власне, тут потрібно завжди вказувати на причину і розуміти, чому це було зроблено і які очікування від цього процесу. Тому що Хамас не міг розраховувати, що Ізраїль просто мовчки буде залишатися в позиції звернень до Організації Об'єднаних Націй з вимогою категорично засудити Хамас і вимагати повернути захоплених терористами заручників. Тобто Ізраїль не пішов би на такий крок, і зрозуміло було, що вони спровокували його до вчинення саме отаких воєнних дій. Наскільки вони очікували, що така наземна операція буде такою масованою, жорстокою і, відповідно, як вони вважають, непропорційною по відношенню до того, що вони вчинили. Хоч тут питання, от що значить пропорційності? Це як можна 1400 закатованих мирних жителів пропорційно віддзеркалити, яка може бути відповідь? Тому це питання, скажімо так, стратегії розвитку цієї ситуації, яку Україна має так само вибудовувати і слідувати їй. Дякуємо. Дякуємо вам. Будемо ставити у цій темі три крапки. На жаль, до війни на Близькому Сході, певно, доведеться ще повертатися до цієї теми. І будемо сподіватися, що, скажімо, масштаб не буде збільшуватися, адже ми розуміємо, як сьогодні говорили неодноразово, безпосередньо на підтримку, зокрема, військову України, в будь-якому разі це буде мати відбиток. Дякуємо, пане Олександре, що допомагали розбиратися. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був у нас у студії. Ти знаєш, Олексій, ми останню годину, напевно, з тобою говоримо переважно про гарячі конфлікти і в Україні, і в світі, але жодна війна і жоден конфлікт, він не може відбуватися без тотальної підтримки пропагандистської машини і інформаційного накачування. І я пропоную поговорити про вкиди, інформаційні вкиди, які з'явилися і в російському інформаційному просторі, і повільно... Ні, навіть не повільно, а дуже стрімко перекочували і в український. Це були вкиди про смерть Путіна, і вони мали перевірити реакцію росіян, стали частиною сценарію. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він зазначив, що це внутрішня історія, яка була розрахована на внутрішню російську аудиторію, оскільки в Росії є багато прихильників конспірологічних теорій, і внутрішні протистояння в цій країні проявляються в різних формах, зазначив Юсов. Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу та стратегії. Вітаю, пане Ігорю. Вітаю вас, вітаю. До слова, Ясю, прихильників конспірологічних теорій багато не лише в Росії. От нещодавно японське телебачення, воно провело дослідження за допомогою штучного інтелекту. І вони порівняли тих путінів, які з'являлися у публічному просторі. І от з'ясували, там за допомогою навіть вчених, що щонайменше один двійник у Путіна таки є. Тому можливо, того, кого ми бачили останнім часом, може це і не справжній Путін. Щонайменше один, це якось нібито маловато за останніми версіями. От, ну, пане Ігоря, одразу зараз. Паном Ігорем поговоримо про це детальніше. Одразу запитаємо, давайте для початку, ваша та особиста точка зору. От вам ваш світогляд вписується, те, що, наприклад, російський диктатор на справжній, той, який був при владі останні, скільки там, 20 років, що він може бути ще вже мертвий? Знаєте, це питання не світогляду, це питання спостережень.
От, наприклад, в темі про двійників Путіна, я тут абсолютно вірю, що вони дійсно існують, їх використовують в тих ситуаціях, де Путіну може загрожувати реальна небезпека. І, ну, наприклад, ось коли там Путін в Маріуполь нібито їздив, або коли він активно вибігає на вулицю, тут його раніше всі охороняли, до нього нікого не підпускали, а він починає там цілуватися з дітьми, з жінками і так далі. Ну, тобто такий народний президент. Але, звичайно, ну, стосовно саме життя Путіна, от його здоров'я, теж маємо ж пам'ятати, що нинішній Путін – це не той вже міцний чолов'яга, який там і зі стерхами літав, і на коні з голим торсом скакав. Ні, це вже пенсіонер, вже йому 71 рік, не дивлячись на потужну кремлівську медицину, на доступ до різних технологій, як це завжди є у кремлівської еліти. Але, тим не менш, є свої проблеми, і за шаром ботоксу ти це насправді не зможеш повністю нівелювати, жодним чином. Але от цікава ситуація якраз от із цим вкидом про смерть Путіна. Ви знаєте, звичайно, можна говорити, що це може бути технологія, отака тактична, що показати, от нібито сказали, що Путін вмер, а він тут же показався на якихось різних заходах, і він показав, що майбутнього Росії без Путіна бути не може. Ну це, знаєте, воно б зіграло, якби таку технологію використали лише один раз. Але ж насправді тема про здоров'я і можливу смерть Путіна, вона вигукується в різних інформаційних просторах, мається на увазі там в західних медіа, там британські таблоїди люблять про це писати. В Японії, от ви зараз озвучили цю тему. Тобто, насправді воно з'являється для різних цільових аудиторій. І знаєте, я не виключаю того, що якщо з Путіним дійсно щось трапиться, то зроблять таким чином, щоб російське суспільство просто не повірило в його смерть. І тоді певний період часу можна буде використовувати вже двійника для того, щоб організувати правильний транзит влади, так як це треба, оцьому колективному Путіну, безпосередньо тому оточенню, який буде знати про реальну ситуацію, для того, щоб посісти одразу ключові посади і далі тримати владу в руках. Тобто ця технологія, на мою думку, щодо смерті Путіна, саме для того і застосована. Плюс, знову ж таки, вона не додає здоров'я кремлівському лідеру. І очевидно, що він, звичайно, може посміятися, але коли кожного дня говорять про твоє здоров'я, не дарма ж Путін постійно закликав різних шаманів, там брав їхні послуги, там звертався до них. Це ж якраз і говорить про те, що Путін насправді вірить в такі речі, і воно теж безпосередньо когнітивно грає психологічно на його здоров'я, і воно наближає те, що відбудеться з кожною людиною. А чи вдається завдяки таким фейковим вкидам стосовно смерті чи критичного стану здоров'я Володимира Путіна посіяти якийсь розбрат чи паніку у лавах російських еліт, які починають моментально думати, там, як вони будуть ділити владу, і починається ситуація у стилі там павуки в банці? Ну, очевидно, що подібний підхід було застосовано, наприклад, під час цього бунту Пригожина, цього суботнього бунту. Тоді якраз зробили замір, подивилися, хто як себе поводить. Одразу розпочалися чистки, десятки кримінальних справ. Так, дійсно, російські спецслужби використовують подібний принцип для того, щоб перевірити лояльність еліт до першої особи і загалом дієздатність у цієї владної вертикалі. Але ми ж маємо розуміти, що саме конспірологічні теорії, вони більше впливають на широкі маси. Тобто я не знаю вже, скільки людей, які не цікавляться політикою, мені сказали про нібито смерть Путіна і про те, що вони не вірять в це. Але, можливо, і всі мені говорять абсолютно з однією формулою, розумієте? Це означає, що насправді ця інформація, вона пройшла у найбільші такі глибинки.
І якщо це відбулося в Україні, де, звичайно, всі хочуть приготувати безкоштовний борщ на дату смерті Путіна, як це було під час смерті Сталіна. Але, тим не менш, я думаю, що ця інформація ще глибше зайшла безпосередньо в російське суспільство. І це вкрай негативно впливає на майбутню консолідацію перед виборами. Бо немає сьогодні впевненості у широких мас, що той Путін, якого будуть обирати в березні наступного року, що це саме Путін, а не лже Путін, розумієте? І такі конспірологічні теорії, вони можуть далі отримати своє підсилення. Хоча, звичайно, якщо говорити про традиційні вже технології, політтехнологічні ці наші прийоми, то такий момент можуть зараз використати для певної консолідації загалом там еліт на регіональних рівнях, які, ну, трошечки м'ялися, не знали, чи входити в це питання. Ні, зараз Кремль намагається от закріпити, що от Путін єдиний, треба довкола нього єднатися. Але насправді ця технологія, вона якраз більш небезпечна з точки зору того, що люди не можуть знати, що навіть якщо Путін в телевізорі, що то справжній Путін. І Росія зараз взагалі не зрозуміло, ким керується. Пане Ігорю, тут одразу виникає питання, давайте теж спробуємо розібратися, в нас є ще час. Я пам'ятаю, як Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання, чи не переживає він, що війна, мовляв, там в Україні може розтягнутися там на 30 років, він каже, та ні, які 30 років, там Путін і 10 не проживе. Ну і логіка була така, що, мовляв, помре Путін і війна, ймовірно, закінчиться. Так? Утім, от насправді ми дуже часто проводимо ось це порівняння, ставимо знак равенства між рівності між тим, що там Путін помре, війна закінчиться. А от наскільки взагалі реальний такий сценарій, що дійсно там, ну, зараз війна, вона що, реально залежить лише від там воєнного злочинця Путіна? Якщо він помре, наприклад, то де гарантії того, що той, хто прийде на його місце, так, зараз от як колективний цей Кремль, який почне між собою конкурувати, і хтось з них може очолити країну, то де гарантії того, що це буде означати, що, наприклад, Росія виведе свої війська? Абсолютно з вами погоджуюся в вашому ж питанні, бо насправді будь-яка така широкомасштабна війна, вона має свою інерцію. І зараз ми маємо говорити про Путіна вже не як особистість, а як про колективного Путіна. Дійсно, це відбувається саме так. І навіть якщо Путін як особа, він помре, путінізм ще певний період часу продовжить існувати під час оцього транзиту влади. І завдання сьогодні України і Західного світу зробити так, щоб цей транзит, ну, він був, по-перше, максимально стислі терміни, а по-друге, щоб наступник, він все-таки змінив курс нинішньої Російської Федерації. Бо от я приведу короткий приклад. Ви згадаєте, як сам Путін приходив до влади? Коли його назвав Єльцин як свого наступника і Путіна обрали, він певну кількість років показував себе демократом. Він не одразу почав зачищати оточення Єльцина, яке укріпилося саме в 90-х роках. Ні, це відбулося фактично вже під кінець першої каденції Путіна, ну і з фізичною смертю вже там за станом здоров'я Єльцина, який був на пенсії. Тобто ми розуміємо, що подібні речі в Росії, хоча бунти там і можливі, але є водночас та сама інерція державної машини і цієї еліти. І саме тому ми змушені сьогодні якраз розраховувати на довгу боротьбу і планувати довгу боротьбу. Але ми не можемо виключати чорних лебідів. Пане Росія Ігорю, це загалом країна таких чорних лебідів. І такі бунти, як було в Махачкалі і так далі, вони ж насправді можуть множитись і не лише з точки зору антисемітизму, а й загалом і певної нелюбові до чиновників на соціальному ґрунті. Тому все може бути, і в тому числі і війна проти України в певний момент, коли буде там не 300 тисяч, а більша кількість загиблих росіян, вона може тригернути все-таки, я надіюся, на якомусь періоді. Якщо 150 тисяч не тригернула, як писав пан Залужний у своїй статті, то, тим не менш, є все рівно певний бар'єр, коли
люди починають діяти хаотично і бажають знести владу. Тому будемо надіятися, що такий чорний лебідь все-таки в Російській Федерації десь працює. Але будемо паралельно все-таки робити ставку на довгу боротьбу, тому що надійся на краще, але готуйся до гіршого. Пане Ігорю, але чи помічаєте ви зараз, що російське суспільство, можливо, аналізуючи там інформаційний простір, що російське суспільство зараз готують до наступника Путіна? І хто би це міг би бути? Можливо, Патрушев, Мішустін? Ваші варіанти? Та, безумовно, зараз відбувається така підготовка, причому ми бачимо сьогодні конкуренцію якраз за місце наступника Путіна. Поки що перемагає нинішній прем'єр-міністр Мішустін. Дійсно, це так, це показує в тому числі і соціологія. Якщо Путін назве особливо своїм наступником Мішустіна, то ця тема має можливість на швидку реалізацію і подальше закріплення. Це, очевидно, не подобається Патрушеву, який хоче посадити в крісло президента свого сина, який сьогодні займається аграркою в російському уряді. Але, тим не менш, далі дійсно ця боротьба продовжується, продовжуються активно заміри суспільної думки стосовно можливого наступника Путіна. Але паралельно з тим, звичайно, грають і міжнародні актори. Наприклад, це, звичайно, і Китай, який фактично і провів ці смотрини Мішустіна, і поки що ми не бачимо, що Китай шукає якогось іншого наступника. Тому зрозуміло, що якраз процеси буде розвиватися в такому руслі. Я вкрай сумніваюся, що саме Путін, він продовжить сьогодні царювання до 36-го року, ще й зважаючи на те, яку йому чорну мітку поставили, наприклад, в парламентській асамблеї Ради Європи, назвавши Путіна прямо диктатором, а Росію диктатурою. І що наступне правління, якщо відбудеться там уже там, з 24-го року, наступний термін, це буде дійсно певна червона лінія для всього цивілізованого світу стосовно подальшого контакту з Російською Федерацією. Так, пане Ігорю, будемо стежити за цим. Це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Дякуємо вам. А також ми з Олексієм подякуємо нашим глядачам, які були сьогодні з нами. Це були Яся Лепка та Олексій Гоман. Побачимось.